Мама моя вчителькою була, казала, що ніхто всіх розумів не поїв. Значить, від кожного можна щось почерпнути. І я цілковито певний, що звичайний вірний вірянка, мирянка можуть багато речей знати, чим я не знаю. Тому я завжди, як я наголошував, люблю співпрацювати, і це хочу продовжувати в Чикаській єпархії. І я цілковито певний, що там є люди такі самі, як тут в Україні. І я також певний, що там той самий Бог, який є в Україні.